Сьогодні 17 січня 2021 року, і ми знаходимося в місті Заводське, яке рівно тиждень тому намагалося висловити свою думку стосовно тих газових тарифів, які встановлені зараз, і намагалося, як би це не дивно звучало, підійти і запитати у міської влади, що ж вони роблять з цього приводу. Ну, зараз дивіться, вже 10 минут на першу. На щастя, наш нинішній міський голова тут на місці. Невеличка купка людей, які приходять сюди і намагаються щось висловити також свою думку. Більш-менш люди зацікавлені ще прийшли і щось вірять, а інші вже якби дивляться на це трошечки скоса і не звертають на це все увагу. Скажіть, що прийшли? Прийшли піднімати питання не лише загальноукраїнські, а й питання нашої місцевої громади, які близькі всім людям. Це підвищення тарифів на тарифів газ, на що? На газ, на електрику, та на все піднімається. Транспортування. Хочеться, щоб ці питання і проблеми народу дійшли до нашого президента. На комунальні послуги теж, Толя, теж. Да, комунальні послуги. У нас кожен рік піднімаються як не на 3, так на 4, а в прошлому році взагалі на 6 гривень. Вода і водовідвід піднялися. Різниця ж, вибачте мене, в чому ж така різниця? Чого вона то? Може, попросимося в міську раду? Хай там ладно один к одному. Скільки влив, скільки й вилив. Це понятно. Але ж сума. Не відповідає трошки, так? Ну, звісно, не відповідає. Не відповідає. Щоб взяти откачку фекаліїв, скажімо так, ладно, насоси роблять. Водоподйомка теж насос робить, але вона ж качає круглі сутки водоподйомна, подача води. А там откачка фекальних вод відкачується, скажімо так, ну 2-3 рази в сутки. Або, я не знаю, як там. Толя, ти ближче там, в курсі? Скільки вони раз у сутки відкачують? Головне, щоб проблеми народу дійшли до нашого президента Володимира Олександровича Зеленського, який висміював усіх попередніх президентів. А тепер сам прийшов до влади, обіцяв нам зробити тут майже рай, понизити все. А тепер обіцянка, як кажуть, да? А тепер все йде на поки, піднімається. Да? Можливо, до нього це ще не дійшло, хоч вже пройшло у нас майже 2 роки. Він у горах катається і все. Тут було боротьбу, а це президент. Ми чекаємо, що до нього дійде, бо народ вже буде підніматися. Ти на велосипеді їздиш. Я люблю свою країну, свою жену і свою собаку. А тепер то такого їм нам брехати, щоб вони нам говорили тільки правду. Та не буде цього ніколи. Віталій Володимирович, а ви не хочете підійти до людей? Будь ласка. Ну що, почнемо? Так, Юрій Миколаївич, по поводу Єлизаветівської сільської ради. Значить, питання я вирішив. Чому суть? Дійсно, там такий бойовий був. Голова вже не працює, якщо ви знаєте. Знаєте, так? Я продивився всі ті його і акції, що він проводив, і те, що він газ не платив. Там не стільки газ платив, а воно було пов'язано із тим, що подати договір закінчиться. Йому не надали інформацію, да. Чий газ. 31 грудня договір закінчиться, він каже, я підпишу договір, я не заперечу, і гроші в мене там 80 тисяч, каже, є все в мене. Але дайте мені документ про те, що, скажімо, хто власник газу, де це знаходиться, власник його, який то газ все. Абсолютно. І йому цього інформації не дали, тому він не платив за газ. І ждав цю інформацію. Там були суди, пересуди, але ж, ну, чесно кажучи, така інформація дуже цікава, що хто ж, каже, давав інформацію по лічильнику газу? Та якийсь чоловік дзвонив і інформував, і ми цей показники записуємо. Почекайте, якийсь чоловік без договору, без нічого дзвонить, не знає, де. Ну от, процес у нас пішов, як видно вам. Процес пішов, невеличкий колектив тут у нас знаходиться, і слава Богу, що він є. Слава Богу, що людям це цікаво. Міський голова розповідає те, що він дізнався, як він вивчив ситуацію. Тут у нас стоїть поліція, молодці хлопці, завжди вони працюють, все в нас в місті добре. Ну, я сподіваюся, що всі зрозуміли, що всім це цікаво, які газові тарифи. Ну, от у нас скільки шановні заводчани, скільки нас? 8 тисяч, да, говорять, що
по плану живе в місті Заводському. А насправді, дивіться, який колектив зацікавлених, небайдужих людей зібрався. Ну, звісно, у нас же ж мороз, боже мій. Ну, однак, от ви всі цікавитесь тим, що відбувається, тому давайте ще раз спробуємося. Григорій Петрович Величко, для вас особисто, що мужський голова говорить? Приїхав з Буковелі, лижі кинув, ну, не знаю, чи докатався, чи ні, то вже питання інше, але приїхав. І Шмигаль вже чуть не мокрий лоб виходить на кран і розказує. От ми обрахували і ми хочемо зробити стандартну ціну на період карантину, так сказав. Так, на період 6,99. Ми можемо мій. Зараз, якщо взяти нафтогазовський газ, от на сушення, 7,20. Хто не прийшов на нафтогаз, у того Полтава газ, у того 7,91. Тобто навіть більше. 93. 91. Ну, я не буду спорити. 7,91. І що ж це за зменшення? 23 копійки. Це ерунда. Я думаю, що це неправильний підхід. І то вони вже почали консультації з МВФ, який нам гроші дає, бо вони ж пішли всупереч домовленостям. То там кажуть, ви що? Ні. Ви що? І ми ж вам дали вказівку, що якщо хочете гроші, кредит в черговий раз. То тільки отак повинно бути. Тобто нами керують. Віталій Володимирович, одне єдине питання. Комунальні тарифи будуть для населення підніматися? Комунальні тарифи, саме от ті люди, які от зараз стоять. Скажіть, будь ласка, будуть підніматися чи ні? Ні, не будуть. Протягом зими? Ні. Чого так вони дірки в мережах, чи що? А ясно, багато, ви що не знали. О, Господи, за наш кошт вони жили. Було в 30, тепер 61. Так, а чого вони не поставили 35, наприклад, хайби? Ну чого 30 додати ще? 30 вони поставили 60. Створили Полтава газ, Лубний газ. Ціни підняли захмарні, трошки зменшили, тільки трошки збільшили. Люди переходять, але ж ніхто нічого відключати не буде. Якщо брати і дивитися, хто є кінцевим власником, всі оці структури, всі належать одному чоловікові. Перейшла людина на менший тариф, добре, але це тариф, на якому все одно власник буде заробляти. Дивіться, я вам наведу дуже простий приклад. У нас ось на заводі є інтернет, да? Є в нас там Red Factory, там Телеком, Аватор. У кожного своя ІТЕКС. Чотири провайдера. У кожного свої провода. Нема такого, що по проводах Телекому йде Аватор, правильно? Але ж тепер вдумайтесь, по трубі Полтава газ, так званого, йде, наприклад, там іде той самий газ Нафтогазу. Тобто ось ми живемо поруч, труба одна. Віталій Володимирович платить Полтава газ, я плачу Нафтогаз. Ну, вдумайтесь, де логіка? Розумієте? Тобто до чого я вам підвожу, що все одно власник один. Він уже розрахував, що ага, раз будуть такі протести, там 4-4, от ми знизимо, але все одно прибутки будуть. Нам треба вимагати повернення всього цього в державну власність. А чому тільки один депутат? Слуга народу. Так підождіть, ну так. 10-го числа тут теж була сходка, ініційована незрозуміло ким. От міського голови ждали 45 хвилин. Тому що я не знав, що воно буде. Я не знав. Я прийшов, коли мені сказали, що вже не зібрався, я приїхав. Я підготував депутатське звернення до міського голови. Ситуація, пов'язана з високими тарифами на природній газ для населення, спричинила обурення та напругу. Жителі міської територіальної громади стурбовані підняттям цін на природній газ та його транспортування. Тариф на послуги транспортування природного газу є незаконним, оскільки внутрішні газові мережі прокладалися за кошти громадян. Щоб бути почутими, люди виходять на мітинги. Так, 10 січня антитарифний протест відбувся в місті Заводському біля будівлі міської ради. До мене, як до депутата міської ради, щодня звертається велика кількість жителів міста по питанню різкого підвищення ціни на природній газ, його транспортування та комунальних платежів. Враховуючи вище викладене, керуючись пунктом 1 статті 13 та пунктом 5 статті 19 Закону України про статус депутатів місцевих рад, пропоную створити комунальне газорозподільче підприємство з одночасним поверненням у власність
та взяттям на баланс міської ради місцеві локальні газові мережі. Вивчити та запровадити досвід Єлизаветівської сільської ради Дніпропетровської області щодо газопостачання об'єктів комунальної власності. Звернутися в управління захисту прав споживачів з пропозицією щодо контролю якості природного газу для населення. Виявити та взяти на облік потерпілих, в яких відбулося незаконне відключення газопостачання приватної компанії АТ «Полтавагаз». Вжити відповідальних заходів щодо надання юридичної та матеріальної допомоги громадянам, які постраждали у зв'язку з незаконним відключенням газопостачання. Унеможливити підняття комунальних тарифів під час пандемії. Я депутат міської ради по першому округу. Значить, це гора, низ, елеватор і півпроектний. Там 4 депутати, не я один. Люди обділені, люди, до них ніхто не ходить. Вони ходили у 10-го числа тут як мокрі гусенята. Ніхто до них не хотів підходити. Міського голови ждали 45 хвилин. Почекай, я ще раз кажу, ось не розказуй, Юрій, тому що не було. Все, я тільки почув, я зразу приїхав. Ну давай так, я не знав, що буде акція. Значить, у попередню неділю відбулося зібрання біля міської ради на цій площі. І була, доброго дня, біля 150 чоловік було людей. Піднімалось питання по вартості газу, транспортування і вартості електричної енергії. Дійсно, це актуальне питання на сьогоднішній день, тому що дуже таке накладно вийшло те, що з нового року таку нам під ялинкою подарунок поклали, кажуть, ті органи, які можуть це затверджувати. Тому, враховуючи дану ситуацію, ми оперативно протягом 11-12 січня склали звернення і направили у відповідні органи, перш за все, президенту нашої країни, уряду, комісії національної з регулювання електроенергетики та комунальних послуг, а також цьому голові Верховної Ради пану Разумкову. На даний час відповіді до них одних поки не отримано, але скажу те, що такі заходи пройдуться по всій території нашої рідної держави і керівні органи нашої держави дослухалися до тих вимог, які вимагають громадяни нашої країни. І йде повне обговорення цього питання. На останніх подіях хочу сказати, що відповіді нам поки що не надіслали від жодної катіо, жодного органу, куди ми зверталися. Але йде потужне обговорення і, наскільки повідомив вже прем'єр-міністр Шмигаль, про те, що планується зменшити вартість природного газу, але зробити його, щоб воно було для всіх однаково, з розрахунку 6 гривень 95 копійок за 1 кубічний метр газу, і запровадити його на період карантину, але з 1 лютого. Я вважаю, що це зовсім мало, тому що на сьогоднішній день газ, який офіційно затверджено, нафтогазовський газ 7,22, то якщо це 23 копійки все зекономить на гази, а на транспортування планують вести максимальну вартість 1 гривня 79 копійок. Ну, в нашій місцевості планують 1 гривня 78 копійок, це як для Полтавагазу. Тому ще йдуть повні перемовини з цього питання і ще не всі аргументи доведені до завершення, щоб їх можна було оприлюднювати. Я думаю, що ближчим часом уряд розставить ці крапки над «і» і буде відповідне загальнонаціональне рішення. Тому давайте дочекаємося те, що скажуть зверху нам ті, хто мають це питання вирішувати по факту. Віталій Дорович, ще одне питання, якщо дозволите. Питання газорозподільчих компаній, наскільки я розумію, поправте мене, якщо я неправильно. Газорозподільчі компанії – це всі ті компанії, які знаходяться у колишніх районних центрах. От у нас, скажімо, є представництво «Полтавагаз», це Лофицьке управління газогосподарства, яке здійснює обслуговування тих мереж, які є на території Полтавської області. Тому що там є і «Гадячгаз», є і «Лубний газ», то тарифи затверджує кожна юридична особа окремо у цій національній комісії. От для нашої місцевості, для «Полтавагаз» затвердили з нового року 2 гривні 316 тисячних копійок за транспортування 1 кубічного метру газу. Якщо вірити те, що я називав, що вже планують вести, що це буде гривня 78 і вона буде для всієї держави однакова, то це вже той мінімум, який вже сьогодні був озвучений з їхньої сторони.
будемо надіятися, що буде зменшення і вартості газу, і транспортування ще більше, в тому числі і ціна на електричну енергію, яка з нового року приправили пільговий тариф до 100 кВт 90 копійок, і тепер 1.68 гривня за кожен кВт спожитої електричної енергії. Це дійсно дуже сильно вдарило по гаманцях наших пересічних громадян. Тому віримо, надіємося, що на державному рівні ці питання таки врегулюють і зменшать в сторону, ну, ясна річ, менших тарифів. Так, дякуємо за коментар. Дякую. Будь ласка, хай буде все добре. Грійтеся, будьте в теплі, будьте здорові. Все саме головне, бережіть себе.